Я дупля не відбивав. Які треба рації? Що купили, що купили, що купили, що купили? Це все нам? Я кажу, це все вам. Запити прилітали кожних півгодини. По Європі ми, я рахую, викупили все. Дякуючи тим запитам, багато нехороших людей не стало. Я з рук в руки не беру гроші, тому що це поганий тон. 15 хвилин, 92 тисячі ми зібрали. Ми зараз знаходимося в одному найкращих СТО Львівщини. Ілон Маск – це позитивний для України персонаж? Не можна всім йти воювати. Хіба якась скотина вкраде Starlink десь? Це від пана Залужного. Володь, скажи, чим ти займався до 24 лютого? Чи мав ти якийсь досвід волонтерства? Якщо так, то який? До 24 лютого я не мав жодного досвіду волонтерства, абсолютно. Я ніколи не був до того дотичний. До 24 лютого я займався айтішкою. Я працював в рекрутменті невеличкої айті-компанії у Львові. Я займався гумором, я займався трохи відеоблогерством. І ну, я не думав навіть ніколи займатися волонтерством, тому що, ну, як на мене, це було абсолютно для мене щось далеке, незрозуміле, важливе і важке для сприйняття. От. Але після 24 лютого, ну, грубо кажучи, я зрозумів, що треба то все, що я роблю, конвертувати в користь для Збройних сил України, тому що ж ніхто не знав, що воно затягнеться настільки довго. І в ті моменти ти, ну, знаєш, реагував максимально швидко, максимально в певних моментах необдумано. От. І 27-го, напевно, або 28-го лютого я відкрив свій перший збір. Я пам'ятаю, це був збір на 20 рацій. Причому найбільший прикол в тому, що я дупля не відбивав, які треба рації, що вони є різні рації, що для певних потреб одні, для інших інші, цифрові, аналогові, шифровані, не шифровані, це вже зараз. Я знаю і я не можу то забути. Тоді був запит на 20 рацій, і ми, грубо кажучи, там з моїм другом почали цей збір, і як не дивно, я тоді відкрив збір на свою картку, і я думав, ну скільки то буде там, 50 тисяч, 100 тисяч. І я відкрив збір, і щось там забігався, і в певний момент я відкриваю монобанк, і дивлюсь, там вже 400 тисяч. І я зрозумів, що воно працює, що воно дієве, що люди орієнтуються на те, що, ну, в мене там не було ніяких зашкварів ніколи з тим всім. І ми закупили ті рації. Я коли перший раз відвозив військовим, військові такі, типу, це 20 рацій? Я кажу, та, це 20 рацій. Це все нам? Я кажу, це все вам. От. І потім вже починалося все з таких дрібніших зборів. Знаєш, там берці, обвіси, шоломи, рукавички, ліхтарики, ну таке. Потім ми вже почали, грубо кажучи, рухатись в напрямку оптики снайперської, почали рухатись в напрямку тепловізорів, дальномірів, причому, що я теж перед тим, як відкривати збір, я консультувався з людьми, тому що вони теж є. На довшій відстані, на меншій відстані, хороші, гірші. Читати почав фідбеки на закордонних сайтах про те, що там в тих батарейка швидко здихає, що потрібно його постійно на павербанку носити. Я збирав, ну, багато відгуків від інших волонтерів. Тоді на початках їх не було так багато, як зараз, тому що це, до речі, дуже великий плюс, що зараз відбувається. Тому що на початках там я знав точно, там п'ятеро моїх друзів займалися волонтерством. Харків, Київ, Львів, Тернопіль, я точно знав, хто займається волонтерством, і, ну, ми навіть ділились, ми навіть там, я їм щось висилав, вони мені щось висилали, я потім хлопцям, вони своїм хлопцям. Зараз я заходжу в Фейсбук, я заходжу в Твіттер, я заходжу в Інстаграм, кожен другий робить збір, і це величезний плюс, тому що люди всі включилися, люди вже маючи той досвід всіх волонтерів, які, ну, більшість волонтерів в інтернеті діляться, як вони це роблять, маючи той досвід, вони вже почали самі невеличкі збори, більші збори, середні збори. Хтось пише мені просто порадитись, щоб я порекомендував, де що купляти, як привозити. От, і це дуже круто. Тоді, на початках, це було неймовірно якось
не знати того всього і лізти. Знаєш, от ти як прийшов кудись, куди ти не знаєш, і тобі треба щось вирішити. От. Ну, власне, до початків повертаючись, де ти взяв цю першу аудиторію, яка тобі довірилася, яка почала донатити такі великі суми, які ти так швидко закрив? Тобто мало ж бути якесь ядро, да? От, ну, в мене це ядро було, тому що я з 2007 року чітко у Львові займався гумором, ми і КВН грали. Тобто основна аудиторія була, так. Це твої якби, так. Прихильники? Так, це все мої підписники, та. Плюс ну, і IT-спільнота, тут не будемо відкидати IT-спільноту, яка максимально на початках війни зорганізувалася, тому що в першу чергу це люди, які мали тримати якусь ту економічну планку країни. От. IT-спільнота, підписники. Ну і далі воно вже пішло, як, знаєш, як ланцюжкова реакція. Хтось комусь сказав, хтось щось побачив, підписався, зрозумів, що збираємо. Я, якщо зараз проаналізувати свій інстаграм від початку війни до зараз, то в мене тільки пости Що купили. От. І має бути повна відкритість за аудиторією. Ти не маєш там казати, що ми збираємо там на щось, а купляєш щось інше. Звичайно, є такі люди, як наші військові, які кажуть, нам треба то, ти збираєш на то. А вони потім кажуть, а ми знайшли інше, воно краще. І ти маєш пояснити людям, які скидали гроші, що ми не купляємо ту штуку, ми купляємо майже таке саме, але трошки інше. От. Ну, але то таке. Це, звичайно, що це пояснюється, розписується, або в відеоформаті якомусь ти розказуєш підписникам, чому саме ту штуку маємо купити. Воно не є дорожче, не є дешевше, але ми купляємо саме це. От. Тому так воно і є. Знову таки, про той період, я думаю, за цей рік волонтерська діяльність взагалі змінилася. Що відбувалося в перший там, місяць-два, коли там російські танки під Києвом стояли. Розкажи, чим відрізняється той період волонтерства від того, що зараз, які зміни спонукали, чи вони на краще, чи на гірше? Якими ти взагалі згадаєш ті перші, скажімо, 2 місяці війни? Почнемо з того, що всім було страшно. Всім було страшно, і ніхто не знав, що робити, як діяти правильно. Дехто максимально швидко зорганізувався і зрозумів, що треба робити. Дехто сіяв паніку, розкачувався, знаєш, ці качелі, що все, мільйон ракет летить, от, всім нам капець. Але перші 2 місяці, я скажу правду, це був хаос. В плані волонтерства. Це був максимальний хаос, великий мінус кожного волонтера. Ти хочеш допомогти всім, але ти фізично просто не можеш, ти себе виснажуєш фізично, тому що ти не можеш допомогти всім. А перші 2 місяці ти зрозумів одну штуку, що запити прилітали кожних півгодини від починаючи від військових, закінчуючи абсолютно всією родиною військових. Навіть тих, ще кого не відправили, навіть тих, кого ще потенційно мають відправити. Тероборона. Власне, дуже багато жартів було ще на початку війни, там закарпатські теробороні вже там на гелікоптер збирали. Я був в теробороні, ми патрулювали вулицю Мечнікова, і хлопцям треба були тепловізори. От. Ну, суть не в тому. То було, та й було. Але кажу, в плані волонтерства на той час був повний мес, повний хаос, нерозуміння. Ну, багато волонтерів в той час робили помилки. Багато волонтерів робили помилки в тому плані, що вони купляли більше, але менш якіснішого. І от, наприклад, візьмемо, для прикладу, ті самі тепловізори. Та? Ти можеш купити там 3 хороших тепловізора, які мають відстань там до 1,8 кілометра. А можеш купити 20 тепловізорів, які мають відстань 200-400 метрів. Але ці тепловізори, вони не потрібні. Ну, тому що коли вже ворог на відстані 200-400 метрів, ну, ти, в принципі, і почуєш, і можеш так. Це, ну, так. На свою уяву, так кажу. І багато хто думали, що кількісно, от сфоткатися з великою кількістю тепловізорів, я притула, ну воно так не працювало. От. І мені навіть хлопці казали, типу, нам такі не треба, у нас таких на складі там 20-30 валяється. Окей, воно, я не кажу, що воно не потрібне. Кожна ця річ має, грубо кажучи, місце, де його можна заюзати, але в той час треба було щось на великій відстані. І як ми працювали? Ми спочатку писали хлопцям. Хлопці, чітко кілька моделей, які вам потрібні.
саме такі ми купимо. Інакших ні. От. І отак ми вже потім напрацьовували базу і вже знали, які якісні, які хороші, які купляти, де дешевше, де в магазинах можуть зробити знижку. Ну, бо ми не купляємо 1-2, ми купляємо 10, наприклад. Так? От. Потім стало, чим далі рухалася ця вся штука з волонтерством і війна разом з тим, стало важче, тому що по Європі ми, рахую, викупили все. Маєш на увазі там дрони чи взагалі? Ну, по тепловізорах, по дальномірах, по еквіпу, по рюкзаках, по берцах. Був такий момент, що ми ну, викупляли все. Ну, не ми особисто, я просто про весь волонтерський рух та волонтерський рух. Ми викупляли все і тоді все зупинялося на тижня 2-3, поки в магазини знову не приходять поставки. От. А були якісь варіанти от, залучити якісь там інші, скажімо, частини світу, країни, там, крім Європи, щоб це було швидше, можливо, навіть дешевше? Америка довго. Америка довго. У нас був прикол, я замовив десь в березні, в квітні минулого року набір для ремонту військових літаків, для нашого ремонтно-авіаційного заводу. Він при перший, я замовив 3 ящика. А це така, типу, ну, як в машині ти возиш інструменти, а то просто для літаків інструменти, розумієш? Перший прийшов мені в березні, через рік. Ага. Там все настільки було... З United States. Там все настільки було запутано, що я до сих пір не можу скласти якось логічний ряд, як вони відправляли 3 ящика окремо, чому вони приїжджали в Польщу, з Польщі знову верталися в Штати. Ну, дуже багато в мене питань, але я 2 ще чекаю. Ага. Ну, значить, з логістикою і Штатами зрозуміло. От на початку і потім, думаю, теж було дуже багато запитів від військових, яких ну, нереально фізично просто покрити всі. За яким принципом от ви фільтрували? Ну, комусь все-таки ж доводилось відмовляти, я правильно розумію. Як ви це робили? Я скажу одну штуку, відмовляти дуже важко насправді. Відмовляти дуже важко, але треба, це я говорю всім волонтерам, треба... якось поставити собі пріоритетність завдань в першу чергу. В другу чергу треба зрозуміти, що якщо в тебе вже є наявні запити, які виконуються, не брати нових. Я розумію, що це важко, і кожен пише тобі запит з максимально, знаєш, такою, типу, як надавити на жалість. От. А я людина така дуже емоційна, і я це все сприймаю максимально близько до серця. От. Мені до сих пір важко відмовляти. От, що я зробив? Я тут себе убезпечив в тому плані, що я вирішив напряму працювати з 8-м полком сил спеціальних операцій і працювати тільки з ними. Окей, це сили спеціальних операцій, окей, в них запити ну, максимально специфічні. Машини – це не запит, машини – це потреба. А, наприклад, є, ми не будемо казати, які деколи запити бувають, але дякуючи тим запитам багато нехороших людей не стало. Знаємо яких. Так, знаємо яких. От. От. І, власне, спочатку я не відмовляв. Але десь через 1.5 місяці я зрозумів, що я не вигрібаю. Я просто не вигрібаю фізично. Я зрозумів, що я почав путатись. Я почав путатись в запитах. Я вже, коли, знаєш, там, коли в тебе записано Володя Бронік, Сергій Дрони, Андрій Тепловізор, а коли в тебе Андрій Тепловізор 1, Андрій Тепловізор 2, Андрій Тепловізор 3, Андрій Тепловізор 4, ти вже починаєш путатись. Потім, коли в тебе вже починається Андрій А1788, і ти вже просто частини записуєш, щоб пам'ятати. І якщо зараз полистати, то в мене тепловізорів, дронів, старлінків, ну це все в телефоні, ну максимальна кількість. Я допомагаю далі точково, але я допомагаю зараз тільки тим, кого я знаю, або друзям друзів, або ще щось. Ну, тому що я завжди казав і буду казати, що волонтер, якщо отакий, як я, один, я один. А вас, ну, дуже багато. І я розумію, що це все потрібно на завтра, на вчора, вже. Але я фізично ну просто не зможу. І коли я кажу деколи там, раніше я казав, там треба почекати день-два, або окей, є в наявності. Ну, я можу, наприклад, ну, елементарно просто зробити. Хлопці там замовляли, Mavic 3, та? Там цей Flymo Combo, цей більший. І от вони замовили, і все з ними окей, я точно знаю, що з ними все окей, але вони просто не підтверджують, що він їм потрібен вже. Тиждень, два, три я віддаю тому, кому він треба.
От, тому що, ну, на що мені вдома 3 тижні буде стояти дрон, який би вже 3 тижні міг робити больно, ну, іншим поганим, нехорошим людям. От, тому я віддаю, ну, зараз я почав працювати ще з 81-ю. От, а в них зараз дуже сильно розвивається оцей аеророзвідка. І, ну, в них завжди потреба в дронах є, в любих дронах. От. Якщо є затримка, нема підтвердження, я пишу, хлопці, треба по дрону дати швидку відповідь, ми ще не знаємо точно, ми ще не знаємо точно, ну вибачайте, я вам потім зберу, куплю, як треба буде, я віддаю. От. Власне, коли військові до тебе звертаються з якимось запитом, та, ти його приймаєш, вирішиш опублікувати, вимагаєш ти якісь підтверджені документи там, з підписом від частини, печаткою? Чи... Так, на початках, ну той, як то кажуть, знаєш, колись... Будуть уроки історії волонтерства і доба хаосу. Будемо називати це. Коли була ця доба хаосу, ніхто нічого ні в кого не вимагав. Ніхто. Ну, фотозвіт. Але фотозвіт. Ж можна і на якихось, ну скажімо так, нечесних людей потрапити. Історій таких багато, і мене дуже пригнічує цей факт, що є нечесні волонтери. Ну, ти особисто, до речі, не потрапляв на таких? Я, скажімо так, я майже потрапляв, але якось, ну... Оминав то все, тому що хтось сказав, що ні, з ними ліпше не працювати, ще щось. Найгірше це, коли, знаєш, коли в тебе вимагають там, ну, просять, не вимагають, а просять тепловізор, чи там дрон, чи ще щось. Потім ти дивишся, що акаунт цієї людини на Оліксі, з'являється дрон. Ну, це обідно. От, але на початках, ні, ніякої звітності не було, все всім роздавалось максимально швидко, люди приїжджали до мене, я прям або з багажника видавав, або там піднімались до мене на поверх, я видавав. Зараз, коли ми вже перейшли на більш такі, знаєш, серйозні запити, як там автомобілі, старлінки, ті самі дрони, ті, зброя, ну, зброя, вона має бути по-любому десь зафіксована. От, я вимагаю по всьому акти прийому передачі саме від військових. І я стараюсь не працювати з третіми лицями. Якщо це хтось каже мені для тих-то, ну я стараюся, щоб вони самі на мене вийшли. От. Ну, буквально недавно дуже круто поспілкувалися з хлопцями з підрозділу «Вовки да Вінчі», які вийшли на мене через знайомого, також волонтера. Треба дрони. Все, вони повністю мені скидають всю документацію, хто вони, що вони, розказують, де вони, що вони. От, тоді ми працюємо. Якщо б на мене вийшов хтось лівий і сказав, я працюю з вовками да Вінчі, ну вибачте, ну, я теж. Я працюю з вовками да Вінчі і з лисицями Мікеланджело. Ну, так само, знаєш, бувають оці такі дуже нехороші люди, які... Ми дуже секретний підрозділ, ми в секретному місці, у нас секретна місія, ми не можемо сказати, хто ми, що ми, я кажу. У мене є дуже секретні дрони, я не знаю, де вони, бо це секрет, і вони секретно приховані. Ну, не, ну, якщо вам дійсно треба, і ви, ну, я ж людина, яка не буде ходити по вулиці і розказувати секрети військові чи ще щось. Я ніколи в житті, уяви собі, я ніколи в житті не фоткав військову техніку, ну, яка десь там рухається чи ще щось. Я також виставляю свій телеграм-канал тільки відео. Коли мені хлопці скидають відео, вони кажуть, може виставляти, відео актуальності вже немає. Тобто та локація, де було знято відео, актуальності вже немає. Нас вже там нема, там вже все зроблено, все окей. Тільки тоді. Звичайно, що мені там висилають прямо в день операції чи ще щось, але я не маю права то виставляти. Я навіть нікому то не показую. От. Тому, так, зараз ми стараємося брати все під звітність, тому що, по-перше, не знати, як далі буде з законодавством, як далі буде з податковою, як далі буде взагалі з волонтерами, що їм скажуть, типу, чуваки, через вас проходило тисячі і сотні тисяч, мільйони гривень, як ми рухаємося далі з вами. От. А так, то єдина поки що звітність, яку я там можу надати, ну, звичайно, в мене є багато документації по автомобілях, і по старлінках, і по дронах, по всьому є, я можу показати. І інвойси, і все. Але якщо отак прямо до мене зараз підійти, коли я не готовий, єдиний моя звітність – це Інстаграм. Все. От купляли оцей. От. Так що зараз також кажу всім волонтерам, старайтесь мати папірчик, який підтверджує те, що ви зробили, те, що ви купили, те, що ви передали, і те, що хлопці отримали. Тому що ліпше так. Поставили в шухляду, маєте спокій. Лодь, прийшов вже більше як рік твого такого активного волонтерства. Скажи, яким він для тебе видався, запам'ятався? І давай по цифрах. А скільки ти зібрав, за яку кількість часу? Ну і так загалом на що? Ну, скажімо так, якщо робити якийсь великий висновок, я, у мене є в планах це після перемоги зробити максимально все по цифрах. От. Але що я скажу, що цей рік видався
Ну, він видався максимально важким, як в плані фізичному, так в плані емоційному. Я хочу застерегти абсолютно всіх, хто дивиться цей сюжет і хто хоче податися в волонтерство. На початках воно все виглядає як велика авантюра. Велика така якийсь романтизм, знаєш, як фільм. Ти стаєш крутим чуваком, який допомагає. І зовні воно, звичайно, виглядає все так, коли ти виставляєш фотку, де ти там з машинами, з дронами, ще з чимось. Але насправді це проробляється максимально велика робота внутрішньо. Ви бачите результат в кінці. Хлопці отримують результат. Вони отримують те, що вони замовляли, те, що їм потрібно. А насправді ти задієш мільйон людей. Зараз обмеження банківської системи. Багато хто, якщо ти купляєш щось за кордоном, хоче це в валюті. В тебе відкрита банка, гроші на картці. Тобі треба ходити в банк і кожен день знімати по 100 тисяч. Якщо це велика покупка і в тебе там зібрано 2 мільйони, ти маєш 20 днів підряд ходити в банк і знімати по 100 тисяч. Шукати друзів, кому можеш скинути 100 тисяч, і банк їх не заблокує, щоб вони з тобою ходили. Міняти валюту. Це я дуже маленькі нюанси розказую. Коли ти вже щось замовив, воно ніби замовлене, а потім тобі кажуть, ой-ой-ой, ми щось там помилилися, його нема. Ну, це волонтерство, це не ізі. Це зовсім не ізі штука, це дуже важко. Як фізично, так морально, і це багато людей тисне на тебе, постійно тисне. Я не знаю, чи я збрешу, але, можливо, як і я, кожен волонтер почуває себе завжди винен комусь. І мені багато хто каже, чувак, ти нікому нічого не винен, ти робиш це на добровільних засадах, а я не можу це відчуття від себе забрати, тому що будь-який запит, він проходить через мене, ну, внутрішньо. І я навіть, ну, хотів би допомогти, але маючи вже там 2-3 відкритих збори одночасно, я четвертий не візьму. Я можу порадити, до кого звернутися, я можу запитати в своїх друзів-волонтерів, хто би взявся за то. Ну, але я мушу відмовляти. Це по загальному, по цифрах. Ну, не знаю, напевно, я так чітко не підрахував. Звичайно, це не точна цифра. По Привату і по Монобанку в загальному, ну, десь до 70 мільйонів, 70 мільйонів плюс за весь цей час від початку волонтерства пройшло через нас. Це десь, не знаю, 420 автомобілів ми купили. По Старлінках десь до 500. Дрони там більше сотні, напевно, може й 150 плюс туди. Але ми не купляємо прості, ми купляємо якісь задрочені такі, знаєш. Ну, з тепловізорами, з тим всім. Ну, звичайно ж, ми купляємо просто Мавіки, треті, комбо ці всі. От. По тепловізорах, по дальномірах, я тобі не скажу, це вже було дуже давно. Тому цей по зброї до 40 одиниць ми завезли в Україну снайперських гвинтівок, деякі без прицілів, деякі з прицілами. Ну, по оптиці взагалі там окрема історія. От. Тому так. Дуже багато всього завезли. По способах зборів і оплати. Ну, там Монобанк, Приват, це зрозуміло найпопулярніші, я думаю, методи. Чи скидають тобі і наскільки багато там в криптовалюті, криптогарантії? Ні. Можливо, просто хтось готівкою хоче пронести? Криптовалюту не скидають, тому що, по-перше, я не маю криптогаманця. Для мене це дуже далека якась штука. І розібравшись в волонтерстві, у мене немає часу розбиратися, як то, в біткоїнах. Біткоїну називається. Ну, там багато їх є, я знаю. От, єдиний ще варіант, в мене PayPal є, в мене Pioneer є. Ну, це за кордоном багато скидають коштів? Ну, може, в відсотках скажеш. Ну, я б не сказав, що багато. Угу. То основна маса коштів йде з України? Так, так. Основна маса коштів – це Україна. От, готівку я стараюсь не брати. Я з рук в руки не беру гроші, тому що це поганий тон. Ну, типу, краще не брати готівку. То це в плані там підзвітності якоїсь, чи якісь забобонні може? Звітності. В плані звітності. Тому що будь-який рух коштів по моїх картках можна відслідкувати по картках. Якщо я беру готівку, ну, у мене були випадки, що я брав готівку, але я зразу йшов в банк і ставив її на карту. У мене, ну, на руках, в мене от з собою, можливо, є, грубо кажучи, завжди десь 500 гривень. Тому що там, де карткою не можна розрахуватись, ще щось. От, я маю з собою 500 гривень особистих.
От. А так, то я з готівкою взагалі стараюся справи не мати. Якщо у мене якась готівка, це я або міняю на валюту і зразу віддаю людині, яка віддає далі, щоб ми купили щось. А так я з собою готівку взагалі не ношу. Колись носив, через то я собі зброю купив. Та зараз я стараюсь з готівкою взагалі справ не мати. Давай питання ще по тому, на що ви збирали. Там, та, кажете, спочатку, коли там, з рації ти почав, та? От який був наступний там оцей левел-ап? Тобто має бути якась там градація, так скажімо, кар'єрна, да, там, кар'єрні сходи волонтера, там машина, дрон, є якісь такі речі? Тут ти правильно кажеш, воно далі все просто масштабувалося. От як в тебе масштабування проходило, скажімо так, від рації до, яка в тебе, скажімо так, максимальна? Після рації в нас було, тоді ж найбільший фурор був, це тепловізори і дальноміри. Це треба було всім. Після рації ти прийшов на тепловізор і далі? Так. Причому, що до того я ніколи не мав, взагалі до війни, я в військовій техніці, в дальномірах, в тому всьому, я не розумівся. От. Потім почались тепловізори, дальноміри, причому, що від таких до таких. Потім почалася снайперська оптика. Потім почались автомобілі, потім старлінки, потім автобус ми купили. Так, ми купили автобус. Для евакуації якоїсь? Та просто для транспортування. Та, були десь навіть мені хлопці відоси скидали, де хлопці їдуть в газельці, в кузові, всі в снігу, просто розумієш? І ми подумали, що а чому людина, яка їде захищати мене, тебе, всіх, не може доїхати до місця дислокації з комфортом, з вайфаєм, з кондюком, поставити сумку в багажник. Він їде мене захищати, я хочу, щоб він відчував себе в комфорті. Ми купили автобус, потім ми купили фуру, до фури купили величезний трал для транспортування і техніки туди, і техніки звідти, тому що ми і трофейну техніку забирали для ремонтування, реставрації, знову туди її відправляли, і нашу підбиту ремонтували, так що так. Потім ми купили ще одну фуру, ще один автобус, от, і воно так якось йшло в масштабах. Потім найбільша така, 15 машин ми зразу відвезли, потім 10, і воно так йшло, потім зброя, на мене вийшла людина, яка зброю купляла. Перше це одна була гвинтівка, потім дві, потім три. Власне, про зброю, це ж мають бути якісь спеціальні дозволи, я так розумію. Не кожна людина може замовити зброю, тим більше за кордоном. Як ти до цього прийшов, як ти отримав це все? Нехай та схема залишиться між нами. Ці зброї ти брав гвинтівку снайперську, не одну? Не одну. І до неї набої. Дуже великий дефіцит в нас у хлопців є 338 калібр. От. І ми старалися по максимуму з магазина забирати все 338, що було. От. Тому там не так по грошах виходила гвинтівка дорого, як набої. Та. А яку ще зброю ти, якщо буде потреба, наприклад, хтось звернеться, можеш? Можу. Можу, але якщо будуть просити специфічну зброю, я буду шукати ті аналоги, які я можу привезти. Не гірші. В жодному випадку не гірші. Такі самі, але аналоги. От, тому що я не можу чітко по марках возити. Ми купляли ще ручні гранатомети офіційно на 8-й полк сил спеціальних операцій. Прямо офіційно. А цю схему ти теж не можеш розказати? А чого? Це інвойс від заводу. Це український виробник. Форт 600, ті гранатомети називалися. Інвойс від заводу, оплата, доставка, все. Ти кажеш, що на початку війни тобі доводилось дуже багато вникати в цю військову тематику, розбиратися. От як це робив? Це як студенти, можливо, які там ночами сидять, щось вчать. Як ти починав вникати? Ютуб. То це все і пішло на огляди в Ютубі? Ютуб і досвід колег, і спілкування з військовими. От. Тому, друзі, абсолютно ізі. Якщо ви щось не знаєте, гугліть. Не старайтесь максимально написати 10 волонтерам. Я розумію, що це проще, але деколи волонтерів, от як в мене є, я можу деколи зранку прокинутись, у мене там 250 непрочитаних меседжів. І це тільки Телеграм. От. І я можу просто не долистати до вашого питання. От.
Тому, друзі, гугліть, спілкуйтесь з військовими, дивіться огляди на Ютубі. Ну, воно все приходить з часом. Я кажу, я теж абсолютно повний нуль був в тій справі. Зараз я трошки петраю. Це ж цікаво навіть дізнавати всі ці військові. Нащо воно мені? Я дуже чекаю, що ми переможемо максимально в короткі терміни, тому що то вже треба. Тож треба перемагати. Про це ми ще поговоримо. А по тому, що ви замовляли, ти кажеш про трали і фури. Яку трофейну техніку українська армія вже отримала завдяки тралам, на які ти збирав? Як ті їхні називаються? Пародія на хамери. Тігр? Ага, ці джипи їхні. Так, тігри. Пару тігрів забрали. Наші їздять на них. Так що... там всякі БМПшки отаке. Вони ж деколи, сам знаєш, вони ж деколи просто коли розуміють, що їм все, вони просто вилітають і тікають з машини. Машина стоїть. Іду, бачу, взяв, найду. На що тобі найбільше подобається збирати? Якщо є таке відчуття, може є якісь, скажімо так, збори більш там нудні, я розумію, що вони всі важливі, корисні, а є такі цікавіші. Ти можеш такі розподілити? Саме найнудніше це збирати на ремонт і сервіс автомобілів. Зараз у мене якраз відкритий цей збір. Це найнудніше, і багато людей не усвідомлюють того, що коли ми купуємо машини з-за кордону, вони приїжджають окей зовні. Окей, вони виглядають класно зовні, тому що це Європа. Але якщо їх підняти на підйомнику, починаються танці з бубном, починається ходова, починається решта проблем, які в тій машині є. Я більше скажу, ці машини своїм ходом доїжджають з Європи сюди до нас. Окей, але ми маємо, у нас є правило, як казав наш Андрій, корпоративна етика. Ми не відправляємо машини не обслуговані. Повністю діагностика, сервіс, заміна всього, що треба замінити. Де треба підварити, підварюємо, де треба щось підкрутити, підкручуємо. І тільки тоді, коли машина після нашого тестування показує себе, що вона витримає, вона відправляється туди. Теж своїм ходом. А з того, що найцікавіше збирати для тебе особисто? Для мене особисто, я скажу, найцікавіше для мене особисто збирати на зброю. Тому що я знаю чітко, що той девайс, який ми купимо, як мінімум з нього добрий вечір прийде до когось. Як то кажуть, стоїть трембіти, зазвучить музика, від якої розірве голову. Це для мене. Але вони теж, ці збори є довгими, тому що зброя не дешева. І, як я казав, найбільшу там охапку того всього займає ціна на набої. А набої, сам ствол без набою, воно таке. Тому для мене цікаво на зброю, але вони довго йдуть. Найшвидше, мені здається, зараз дрони, старлінки. Це таке, що дуже швидко збирається. Наскільки швидко, наприклад, дрон там від отримання запиту до передачі в руки військовим? Чи так само Starlink? 5 днів. За 5 днів ми зібрали на 4 DJI Mavic 3T. Це 22 тисячі євро. 4 дні ми зібрали. Але я не кажу, що це так всіх. Тому що в мене там трохи є аудиторія більша і ще щось. Але як я бачу по своєму Фейсбуку, в людей йдуть ці збори і теж не дуже повільно, тому що люди почали, напевно, розуміти, що якщо є дрон, то значить той, хто тобі дорогий, хто там воює, він далеко від місця, де це. Дрон — це є очі, які дають тобі трохи безпеки і відстані між ворогом. Дрон показує куди, артилерія каже: «Добрий вечір». Все. Максимальна безпека для тих, хто керує дроном. І чим кращий дрон, чим більша його дальність польоту, чим більша його автономність, тим краще для хлопців. Тому що, маючи такий дрон, вони знаходяться далі від того всього. Побачили, зафіксували, передали координати, все. Це круто. Дрони треба. Старлінки треба по-любому, тому що, самі розумієте, це єдиний зв'язок наших хлопців, по-перше, між собою, без зовнішнім світом. І повірте мені, максимальній кількості хлопців хочеться після якогось завдання прийти, закинутись в якийсь бліндажик
і хоча б почитати щось від рідних і написати, що все окей, я живий. От. І хоча б один має на підрозділ бути той Starlink. Я не говорю, що кожен солдат має бігати з Starlinkом. От як на початках щось всі думали, що в кожного має бути Starlink, тепловізор, дрон, снайперська гвинтівка і машина. Так воно не працює. То входить твою команду на постійній основі і, можливо, є якісь... Ну, я би не сказав, що це команда, я би сказав, що це більше, ну, ми як хороші знайомі, хороші друзі, які працюють на спільну мету. Ну, от скільки людей в тебе є, скажімо так, в псевдокоманді? За Starlinki у нас відповідає одна людина, за автомобілі, їх обслуговування і абсолютно повністю обліковість їхню інша людина, за дрони третя людина, за зброю четверта людина. За будь-що, також, ну, типу, в мене є там люди, які допомагають з Європи возити, купляти, передавати і оце все. От. Тому я ніколи не казав, що я працюю сам. Я завжди казав, що я просто вміло делегую, а особисто я тільки колекціоную гроші і медальки. І про збори. Скажи, який збір в тебе був найшвидший за цей рік взагалі в історії твого волонтерства? І який давався найдовше і чому? Найшвидший збір – це було 92 тисячі гривень за 15 хвилин. На що? Нам треба було пацанам під Херсоном, їм не вистачало на автомобіль. Вони знайшли автомобіль, щось там трохи самі зібрали, їм не вистачало на той автомобіль. Ну і звернувся, це дуже мій хороший знайомий, там служить. Сказав, ну, типу, максимально швидко, і ми вже забираємо машину. 15 хвилин, 92 тисячі ми зібрали. От, це був найшвидший, ну, це такий, в принципі, рекордсмен. От. Я дрібніші збори не буду брати, тому що там і за годину ми збирали, там, і ще щось. От. А так, 15 хвилин, 92 тисячі. Найдовший збір в історії мого волонтерства – це був збір. Їх було два. Один був на снайперські гвинтівки. Він дуже довго тягнувся. Дуже довго. Яка його сума була? Там щось 1 мільйон 800 тисяч було, щось таке. Це для тебе середня, велика сума? Взагалі, все, що починається з «ми», «ми». Це вже велике. Це для мене дуже велике. От. І я перед тим, як відкривати такий збір, який починається з букви «ми», я завжди сідаю і думаю, брат, ну зможеш, ну, давай, повір в себе, твої підписники класні, все буде круто. Я завжди, ну, максимально переживаю перед відкриттям будь-якого збору. Все, що більше за 100 тисяч, я вже переживаю. Я дивлюся, пройшло 15 хвилин, хтось скинув 100 гривень. Я такий, ну, та все, ну, все, срака, ну, та я не зберу, все. Ну, та треба все кінчати з тим волонтерством, все, я збираюся, я йду нахрен звідси. От. Але люди кажуть, що, чувак, все буде добре, ми поширимо, ми кинемо. Багато зараз дуже сильно з айтішки почали люди прям по 2 тисячі, по 3 тисячі доларів скидати. Ну, типу, ми там на щось збирали, ми вирішили тобі скинути. Твіттер дуже сильно класно реагує на збори. Повертаючись до гвинтівок, за скільки часу ти зібрав той 1 800 000? Ми не дозбирали 1 800 000, ми зупинились тоді, здається, на 1 100 000. І там вже була нагальна потреба забрати хоча б певну кількість, тому що воно було зарезервоване за нами. От ми зупинились на 1 100 000, здається, якщо я не помиляюся. Чи 1 200 000? Ну, щось таке. А скільки часу потратили на це? Ну, більше місяця. То був. А другий великий збір? Це було для ССОшників. Ми тоді збирали на шпигунський бус, два буса і теж гвинтівки. І він прям дуже затягнувся, був, ну я не знаю чого, якийсь такий був період затища капітальний. Сума його? А я зараз скажу, ну у мене все. Ну теж після «ми»? Після «ми». Зараз скажу, чекай, де воно, тут у мене ті всі медіа є. То був дуже довгий збір. Це був більше один... місяця, більше, ніж гвинтівка? Більше. Два, напевно, місяці. 1 700 000, так. От ми збирали на 4 буса і 3 ствола. Тобто, я так правильно розумію, 1 800 000 – це найбільший твій збір, який ти, в принципі, відкривав. І 1 800 000. А був якийсь більший і успішний, який ти закрив? Ні, скажімо так, найбільший збір, який ти закрив? 3 600. На що? Це все були автомобілі. А як так вдалося, от, наприклад, там на 1 100 000? Ми розігрували за той збір Міні Купер. А, ну, про це ми ще поговоримо, знаю окремо, так. Але 3 600 – це той найбільший збір. Так, і ми тоді зараз покажемо. І за скільки часу? Він недовго. Десь до місяця часу ми його закрили. Але він, ну, дуже великого поширення в маси, тому що, ну, там був донат, здається, якщо ти донатиш там від 800 чи 500, то... Я поняв. Вибач. Да. Ну, от.
Оце він стоїть, а оце все, що ми купили за нього, за той розіграш. Круто. Скільки це автомобілів? Можна порахувати. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, 20 машин купили. 20 за один міні-купер. Ми купили тоді і буси, і пікапи, і просто позашляховики. Ну, тобто він себе, ну, він себе виправдав. Це при тому, що ми його розіграли. Людина виграла, забрала його. Звідки він ж їхав? А я не пам'ятаю, з Луцька, він приїхав з Луцька, забрав той міні-купер. Але ми ще поговоримо про міні-купер, прямо, бо я добре знаю його. Володь, я знаю, що за твою волонтерську діяльність тебе нагороджували неодноразово. Розкажи, чим, за що, покажи те, чим ти найбільше пишаєшся. Ну, я з собою взяв мало, тому що возитися, ну, там десь отак. Грамот, подяк всяких. От, я взяв такі, які мені дуже близькі, то це, значить, подяка від сил спеціальних операцій. Це, ну, я з ними працюю вже дуже довший час, тому для мене це прям, ну, визначна подяка. Я її дуже довго чекав. Це сам Хоренко, та. От, я їх всі так тримаю в кульочках, щоб, ну, розумієш. От, також ми допомагали дуже багато нашим силам протиповітряної оборони. От, це от такі от поважні пани. От, теж воно мені важливе, тому що ці люди бережуть небо над нами, от, щоб нам не прилітало, так сказати. От. Потім в мене є такі дуже теж для мене приємні нагороди. Це від 77-ї окремої аеромобільної бригади. От, це хлопці, яким я дуже багато допомагаю з дронами. От, у них зараз дуже розвивається аеромобільна розвідка. От, тому вони прям за кожен дрон дуже сильно дякують. От, зараз, до речі, має приїхати мені 4 Mavic 3T. От, то один — це якраз їхній. У мене завжди, я, якщо купляю дрони, то один беру з запасом, то по-любому їм йде. От. І також від 81-ї, от, теж десантно-штурмові війська України, теж я їм з дронами допомагаю. От. Це дуже такі прям для мене близькі люди, так сказати, тому що ми з ними десь від середини війни співпрацюємо дуже тісно. От. Ну, а тут же такі прям державні, сказати, нагороди. Давай почнемо. Так, це, напевно, одна з таких для мене, це все офіційно, у мене є посвідчення до нагрудного знаку. О, це від пана Залужного. От. От, все написано. Валерій Залужний, такий-то, номер нагороди, все як має бути. От, це одна з таких самих топових, як на мене, нагород. От. Потім в мене є ще від Резнікова. Теж все з посвідченням, все як має бути. Потім в мене є отака от. То, до речі, якраз від 71-ї. Що це у нас? Слава героям, слава волонтерам. Теж з посвідченням, все офіційно. Є отака в мене. Це, до речі, якраз таки мій рідний 8-й полк сил спеціальних операцій, теж нагрудний знак. І в мене є ще від 81-ї, якщо я не пам'ятаю, це від 81-ї, волонтер України за покликом душі. От, такі нагрудні знаки. Плюс на один я ще чекаю. Також від Резнікова, який має приїхати. І я не буду там прям їх розкладати, але це все підписані прапори від хлопців. От. Це все, кому я допомагав, вони мені стараються присилати, підписані з підписами, з якимись побажаннями. От. Тому так. І ці, до речі, прапори, частина з них були в Гданську, якщо я не помиляюся, коли їздили представники нашої міської ради, і ми перемогли в конкурсі «Молодіжна столиця», а «Волонтерська столиця» чи «Молодіжна столиця». Молодіжна перемогла. Так, в 2025 році, типу, Львів буде «Молодіжна столиця», то вони показували частину цих прапорів там. Дуже круто і дуже достойна колекція. Так, також є дуже багато всяких, знаєш, таких сувенірних речей, але я не хотів тут все з собою просто увезти. Так. От така штука.
Братан, дивись, я їду вже до тебе, так що там давай піднімай того, військового на підйомник. Влад, ти закриваєш великі збори за відносно короткий час. От скажи про свою аудиторію, як тобі це взагалі вдається? Вона така доволі активна, завжди відгукується. От, і як взагалі волонтеру завоювати довіру людей? Ну, мені здається, що в принципі в мене аудиторія дуже, як на диво, дуже адекватні всі свідомі люди. Про довіру, мені здається, ну, завоювати довіру людей, щоб закривати збори і взагалі, щоб їх відкривати, ну, це в першу чергу треба показати людям, що ти, ну, що ти не намахуєш нікого. І що якщо ти кажеш, на що ти збираєш, ти потім показуєш, що ти то купив, і потім хлопці висилають тобі фотку, що от воно вже в нас. От. По факту ти, як то кажуть, з точки А в точку Б, з пересадкою в точці С доставляєш хлопцям все те, що треба. І люди бачать, що їхні гроші йдуть. Плюс я кожен збір максимально висвітлюю. Я показую кожен день, скільки в нас. Я показую, коли я знімаю гроші. Я показую. Я єдине, що стараюсь не показувати, кому я їх висилаю. Тому що деякі люди, ну, максимально проти того, щоб їхнє прізвище і ім'я фігурувало десь взагалі. Це з безпекових? З безпекових, та, можливо, ця людина там десь переживає за свою сім'ю. Можливо, навіть та людина, через яку проходять ці кошти, десь на окупованих територіях, грубо кажучи, розумієш? От. І не треба висвітлювати того. Якщо людина каже, що окей, можна, без питань. Якщо це офіційний інвойс від якогось магазину, заводу чи ще чогось, окей, ми висвітлюємо, нам нема що приховувати. Ми офіційно щось купили. От. Тому я стараюся тримати всі збори, які в мене є, ні в жодній таємниці. Ну, тому що мені нема що приховувати, ми разом це робимо. Я завжди кажу, що це робимо ми. Це роблю не я, це робимо ми. От. Тому що коли ми збираємо повну суму, відповідно, після того ми купляємо. Ми. Яка от твоя аудиторія, власне, в розрізі статі, віку, там, типу зайнятості? Ти можеш там назвати якесь таке ядро твоєї аудиторії? Ну, і найбільш активної, звичайно. Мені 35 років, почнемо з того. От, і мене в більшій мірі, мої оточують люди десь в тій самій віковій категорії. От, плюс-мінус. Тому десь так. Раніше, коли я займався суто, там, знаєш, гумором, якимось відеоблогерством, інстаблогерством, я ніколи не вважав себе в першу чергу блогером, почнемо з того. От. Але чогось люди так писали, і в мене навіть в Фейсбуці до сих пір стоїть статус, що я найкращий блогер за версією моєї мами. От. Тоді трохи була така, знаєш, фінансово неспроможна аудиторія. От. Це діти були, яким подобались вірші з матюками. Та? О, тому що я раніше дуже багато в своїх відео матюкався, дуже сильно критикував поточну владу, майбутню владу, теперішню владу. От. Зараз вийшли на той більш, якийсь, знаєш, більш офіційніший рівень, тому що мені здається, що людям більш приємніше донатити чуваку, який якось трохи приємніше спілкується на публіку, ніж просто в одному реченні 50 матюків. От. Так що так, в розрізі це десь мій вік старше, трошки молодше. От. Угу. Які площадки для комунікації ти використовуєш? Знаю, точно є Telegram, та 4.0, ми знаємо, Instagram, який ти ведеш. Скільки, до речі, підписників в ньому зараз? В Instagram, якщо я не помиляюсь, 20. Та давай глянемо, що ми будемо цей. В Інстаграмі 20, що то там зараз кажу, 23. 1400. Ага. І Твіттер ти теж, я так розумію, використовуєш? Так, Твіттер в мене зараз, ну, така найактуальніша соціальна мережа. Тобто найбільше донатів приходить з Твіттеру? Найбільше донатів, найбільше поширені, найбільше я там активний зараз. Тому що, ну, я не знаю, Інстаграм — це суто для фоток. От, якоїсь такої корисної інформації через Інстаграм я не можу донести. Хіба там, знаю, зняти якесь сторіс чи ще щось. От. В Твіттері я чітко, коротко. Твіттер навчив мене коротко висловлювати свою думку, щоб вона дійшла до людей. От. Плюс також, як я казав, що в Твіттері максимально всі активні в тому плані. Донатів, війни, отого всього. І в плані адекватності. Тому що, якщо подивитися на той самий Фейсбук, який після закриття російських соціальних мереж перетворився на однокласники, та де там. Ну, ми добре знаємо, які люди в коментарях. Оце от. Ну, це я їх називаю, це експертні експерти.
Експертні експерти експертної думки. Отак. Типу, людина собі знає, як воювати, і якби він був на місці Залужного, він би вже давно то все виграв. А то все масони, от, і то все заговор, і отак от. А от які методи комунікації ти використовуєш, як ти мотивуєш людей донатити? Тому що ну, за рік часу багато хто, на жаль, втомлюється від війни, втомлюється донатити, банально, може, просто забуває. От як ти тримаєш свою аудиторію в тонусі, аби вона досі була такою активною і приносила кошти для наших захисників? Почнемо з того, що я стараюся у всіх своїх зборах, які я відкриваю, не нити. Ну, тому що, знаєш, ми кожен може написати. Страшно, дуже страшно всім, війна, всі губили, все, давайте донатити, бо таке лихо твориться. Так можна писати, але насправді це людей більше демотивує, ніж мотивує. Тому що, ну зрозумійте, ми кожен день оточені інформацією про війну. Причому, що як і хорошими новинами, так і поганими новинами. І погані новини сприймаються максимально болісніше, розумієте, в тому плані, що десь там щось там. Немає зараз в Україні, ну, на мою думку, зараз немає в Україні жодної людини, якої війна не торкнулася тим чи іншим якимось боком. В когось хтось воює, в когось хтось загинув, хтось переміщений, хтось виїхав, в когось все пропало, когось вже взагалі з нами немає. Тому я стараюся писати пости або ж знімати якісь там звернення, відео, щоб людей мотивувати. Розказати їм якийсь крутий випадок, який стався, як наші хлопці щось захопили, щось відбили, перемогли. Негативних новин насправді вистачає, і негативні новини також торкаються і мене, і я їх знаю. Але навіщо людям, які зі всіх сторін оточені війною, ще з мого телеграм-каналу чути про негатив? Ми збираємо на перемогу. Перемога – це позитив. Тому будемо старатися хорошим тоном і мотиваційними якимось штуками людей спонукати для того, щоб донатити. Я розумію, що абсолютно всі ми втомилися. Абсолютно всі ми донатимо кожен день багатьом волонтерам, багатьом фондам. І в багатьох таке закрадається, знаєш, питання, де результат? От, коли ми вже там місяці тримаємо Бахмут, дрони їдуть, машини їдуть, старлінки їдуть, а ми не можемо нічого зробити. Але люди з іншого боку не розуміють, що це все, що ми збираємо і пересилаємо, і купляємо, це тільки допоміжне для хлопців. Це не є їхнє якесь там щось основне. Це автомобіль, щоб загрузити БК, дрон, щоб побачити ворога, Сталін, щоб бути на зв'язку. Основна наша така мотивація має бути то, що хлопці – це і є наша зброя. І ми маємо зробити їм комфортне перебування там. Не щоб хлопці на горбу 15 кілометрів таскали весь БК, який в них є, а щоб загрузили в гарний пікап, сіли, поїхали і прибули на точку прибуття. Тому отака мотивація має бути. Ми маємо хлопцям створювати комфортні умови захисту нас і нашої країни. Стосовно от інформаційної діяльності, звичайно, добре, що є в тебе свої площадки, але так розумію, ти якісь колаборації з іншими робиш. Наприклад, наш місцевий телеграм-канал, який вже зовсім не місцевий, став вперше приватним марні. Вона часто твої збори репостить. Я розумію, це дуже допомагає тобі, напевно, збирати. Дуже допомагає. У них класна активна аудиторія. Можливо, ще якісь тебе колаборації, чи ти взагалі задумувався про такі речі? Ну, перша приватна – це дуже мої хороші бусинки. Я вас дуже сильно люблю і поважаю. От. Також я співпрацюю з таким каналом, як «Общество нудних пристарілих мізантропів». От, теж дуже хороші люди, які часто репостять мене. Також у нас була колаборація з УКУ, студентським урядом УКУ. Ми збирали на 3 безпілотника для 8-го полку сил спеціальних операцій. А так, ну, та й, в принципі, мені абсолютно не важко, там, якщо я трохи розгружений по зборах, я можу будь-який збір взяти і вже бути з людиною в колаборації. Тобто її ресурси, її аудиторія, і я раз-два і закрили. От. А так про якусь таку більш соліднішу і більшу колаборацію з якимись великими штуками, ну, не знаю. Мені самому подобається. Стосовно якихось таких креативних акцій, я точно знаю про те, як ти збирав
як ти розігрував міні-купер, і ми бачимо, що це дало великий такий результат. Які ще такі креативні ініціативи? Ну, давай для початку розкажи про міні-купер для наших глядачів. І загалом, які ще такі креативні ініціативи ти продумував, які результати не давали? З міні-купером історія дуже насправді банальна і проста. Вийшов на нас дуже хороший один чоловік і сказав, що в нього є міні-купер, він хотів його продати і всі гроші задонатити на Збройні Сили України. Але, типу, може нам його віддати, і ми можемо з ним щось придумати. Ясно, що така машина, як міні-купер, на війну не поїде. Тому що, знаєш, я деколи приїжджаю в частину до наших хлопців, це здорові, типу, це такі прям здорові чуваки, такі прям заряжені в тій формі, такі красавчики, всі підтягнуті, знаєш, ходять по тому плацу, щось там. Ну, я собі уявляю, для того чувака, в якого 47-й розмір ноги, той міні-купер буде як лівий капець, знаєш. От. І ми вирішили в колаборації з моїм другом Володією Парасюком розіграти цей міні-купер. От. Тоді ми збирали, якщо не помиляюсь, 3 мільйони 600 чи 3 мільйони 400 тисяч, і на ті всі гроші купити машину. Ну, типу, машину, одну маленьку машину перетворити в багато. Ми так якось і говорили, здається, на початках, що одна маленька машина перетвориться в дуже багато великих машин. От, і так. Розкажи умови розіграшу, тобто як можна було виграти цей міні-купер? Там було все просто. Якщо ти донатиш 500 гривень або більше, то ти автоматично стаєш учасником розіграшу міні-купер. От. І потім ми, я брав виписку з Монобанку, брав виписку з Приватбанку, складали то все в одну табличку, ексельну, і рандомом просто вибирали переможця. Тобто людина могла або виграти машину за 500 гривень, але в той же час, по суті, нічого не втрачала, тому що гроші йшли, а могла їй допомогти, скільки, 20 автомобілів ви купили? Так, ми купили за то 20 автомобілів, тобто там десь в мене в інстаграмі навіть є фотка, де маленький міні-купер, і ззаді просто 20 вже помальованих, обслужених, і пікапів, і позашляховиків, і бусів, і менших бусів, і більших бусів. От. Так, ми тоді купили 20 машин, ми розіграли, людина виграла, покаталася на ній і вернула нам його, і сказала, розігруйте далі. Це не того, що машина погана, от. Це того, що в того хлопця є машина, в його жінки є машина, от, і наша їм третя машина. От. І потім ми знову його розігрували, якраз тоді, коли збирали на снайперські гвинтівки. Тобто, по суті, міні-купер один розіграли двічі, два великих збори закрили. А так, по такому великому, я не знаю. Не обов'язково по великому, скажімо так, по якомусь креативному, що це не просто там банальний збір, можливо, ти щось таке продумував. Айфон ми розігрували. Розкажи, як ви розігрували айфон. Моєму другу з Штатів передали айфон, який він, купив собі, да? Але він, такий, знаєш, не вміє терпіти. І він собі тут купив. По факту в нього було два айфони, розумієш? А він служить теж в 8-му полку. І він сказав, що чувак, та давайте його розіграємо. Я, пішов ще за свої власні кошти, докупив до того айфона AirPods 3. От, і сказав, що розігрує. Якщо ви донатите, то так само рандомом вибираємо переможця. Я не пам'ятаю, я знаю, на що ми збирали. На зимову резину. Тоді був дуже великий дефіцит зимової резини. І в Україні максимально ніде не було. От. А нам треба було дуже багато зимової резини, тому що нам треба було перезути весь полк, розумієш? От. І ми і нову купляли, і БУшну купляли. Де бачили зимову резину, яка нам по радіусу підходить, ми все брали. Звичайно, що ми їздили, перевіряли, чи вона в притомному стані. От. І тоді купляли її. Так, ми теж розіграли той айфон. Скільки коштів ви айфоном заробили для ССО? Я чесно не знаю. Приблизно сотні тисяч, я так розумію. Ні, більше. Ти що, ми тоді збирали щось 600 чи скільки тисяч на ту резину? Чи 800? Щось таке, до мільйона. От, тому що, я кажу, ми дуже багато купили тоді резини. Також в мене в інстаграмі є фотка, де я стою, у мене на задньому фоні тупо стіна з зимової резини. От, що ще? Розігрували, стінгер розігрували повністю в чехлі. Який, я ще не відправив. Він робочий був чи? Та яке? Робочий стінгер. Ти, всі б зараз четверо з тієї машини вже би в СБУ сиділи і розказували, де ми взяли з вами робочий стінгер і чому ми катаємося по Львові. Це був чехол від нього там чи як? Повністю ящик, і всередині використаний він. Тобто з нього вже постріла не зробиш, але сама ця труба лишилася. От. І чесно, знаєш, такі речі дуже багато беруть всякі кафешки.
Знаєш, вони собі просто його перемальовують потім інший колір, і може бути там, не знаю, як столик, як ще щось. Воно ніякої шкоди не принесе, просто як декоративний елемент може бути. Багато хто беруть такі речі і всякими українськими розписами їх розмальовують, і воно теж типу, десь можна поставити, чисто для красоти. А так то, ну, ще не знаю, колекційну монету з Білого дому США розігрували. Реально, зі сертифікатом. А де ви її взяли? Хлопці були в Штатах, мої знайомі привезли. Ця монета присвячена острову Зміїний і потопленому цьому Москва. Круто. Так, там прям вона така дуже прикольна, вона така масивна, така десь велика, золота, і там такі, типа, як прям воно таке випукле, все, знаєш, кольорове, і там пише Russian Warship Go Fuck Yourself. Оце все. І сертифікат, що це limited edition, типу, їх там кілька всього є. От. То я, вони привезли цю, як мені. Я потім вирішив її розіграти, але я замовив ще собі одну таку саму, бо вона реально крута. Тобто в мене є ще одна така сама, але це вже моя особиста. От, що ми ще розіграємо? Зараз розіграємо круту штуку. Бюст Тараса Шевченка. Це такий, як в Боданова в кабінеті стояв? Так, так, так. Точно такий самий, але ми його розмалювали. Там ззаді такий череп з панішера, а тут пише «Борітися, поборити». О, теж розіграємо такі штуки. Ну, загалом, типу, я не великий прихильник робити якісь розіграші. Я прихильник такого чистого збору. Але якщо в мене є щось прикольне, ну, то чого ну, не поділитися. Багато хто розігрує, знаєш, оці такі там всякі теж від стінгерів, від джавелінів, тубуси, оце все. Але, як показує практика, людям вже то стало не цікаво. А, до речі, от росіян трофеї, якщо військові передають. Я, наприклад, дивись, я, чому я це не розігрую, розказую зразу. Тому що, наприклад, я особисто вдома не хотів би тримати отаку херню. Мені від того смердить. Від будь-якого трофея російського, він навіть може не смердіти, він мені морально смердить. Я би не хотів вдома тримати річ людей, які прийшли вбивати людей моєї країни. Тому я навіть мені багато хто пропонував. І які та їхні розбиті броніки, і сухпайки, ну, і якісь пояси, і каски, і ну, коротше, куча всякої хрені, я відмовляюсь. Я, мені, ну, мені огідно то тримати в себе вдома. Тому, типа, мінус. Так, ми приїхали. Ще раз ми з вами, коротше, там, де ми робимо максимальну кількість автомобілів. Тобто всі. Володь, так. Де ми зараз є? Розкажи, чим ви тут займаєтесь? Машини і фронт, як волонтер. Розкажи цю історію. Ми зараз знаходимося в одному найкращих СТО Львівщини і Галичини. Від самого початку війни хлопці тут нам роблять всі автомобілі. Можна сказати, що через цих хлопців пройшли абсолютно всі автомобілі, які ми відправляємо хлопцям на фронт. От. Тому тим хлопцям велика честь і шана. Вони працюють абсолютно за безцінь, але сам знаєш, що ми відкриваємо завжди збори на ремонт, тому що запчастини ще ніхто безкоштовно не навчився в нас давати. От. Тому так, це СТО, то вже як, теж моя друга рідна хата, тому що я і свою машину тут роблю. От. Тому так, це, як то кажуть, мекка ремонтів всіх військових автомобілів. По машинах, які йдуть на фронт, першим ділом ви десь її берете за кордони, так розумію. Давай так, опиши етап від отримання запиту на якийсь автомобіль, які етапи ти проходиш перед тим, як передати вже в руки військову. Етапи всі дуже прості. Приходить запит на певну кількість автомобілів. Зазвичай є уточнення, які треба. Чи це буси, чи це пікапи, чи це позашляховики. Відкривається, підбивається орієнтовна сума, яка має бути. Там, проаналізувавши всі закордонні європейські сайти по продажу автомобілів, береться якісь середні. От. Збираються кошти. Під час того, як збираються кошти на ці автомобілі, люди вже паралельно домовляються, пишуть, шукають. От. Потім, коли вже кошти зібрані, певна кількість людей вирушає за кордон. От. Обов'язково має бути людина, яка добре розуміється в автомобілях. І всі ті автомобілі, які домовлені, ця людина оглядає. Якщо все окей, ми купляємо автомобіль. Автомобілі ті всі колоною їдуть в Україну. От. Все розмитнюється, все як має бути. В'їжджають сюди. У нас вони заганяються всі сюди. Їм проводиться діагностика, їх тестують, кажуть, що не так з ними. І вже тоді ми відкриваємо збори на ремонт автомобілів, на сервіс, обслуговування і ремонт. Коли хлопці вже кажуть, що все, та машина готова, ми її відправляємо. Звичайно, що тут не можуть зробити там такі речі, як геометрія.
У нас є ще люди, які роблять геометрію. От, машина звідси вирушає туди, і вже коли машина готова, ми стараємося не по одній, не по дві. Ми там від п'яти і більше відсилаємо зразу. От. Я роблю фотку. Всі, люди все зробили замість мене, я зробив фотку, я купив машини, все круто. От. І вже тоді хлопці приїжджають, колона відправляється туди. Скільки часу в середньому, розумієш, там є різні причини поломки автомобілів, займає її от етап тут на СТО? Тобто скільки часу вона перебуває в Україні до того, як потрапити до рук військових? Наскільки плюс-мінус по часу назад? Якщо багато, то ми переважно за день робимо. За один день машину вже. Ну, максимально швидко і одразу. Так. Ну, ми стараємося не купляти якісь такі машини, які дуже в крашовому стані, тому що ну, тут хлопці можуть і місяць мудохатися з машиною. Ну і плюс рахуй запчастини. Не всі вони є прямо в наявності, треба деколи чекати. От. Тому ну, день-два і машина готова. Угу. Рахуй, на одну машину беремо один день. Про запити від військових, я так розумію, вони там не вказують конкретну марку, ну рідко коли це потрібно. Але стосовно кузовів, ти кажеш, є пікапи, є вантажівки, є буси. Так всіх є різне призначення на фронті. От розкажи, для чого, наприклад, пікапа, де треба джип? Ну там бус зрозуміло, так для перевезень. Ну, от пікап і джип, наприклад. Позашаховик середньостатистичний, звичайний, потрібен для перевезення особового складу і БК. Пікап в грубшій мірі для БК. І для всього спорядження, яке в хлопців є. Бус, якщо пасажирський, зрозуміло для чого. Бус, якщо вантажний, зрозуміло для чого. Ну, то все логічно. От. Тому кожна машина має своє призначення. Які машини ви найчастіше купуєте, можливо, за марками, там, за країною автопрому? Є якісь критерії там, якості вже на досвіді цього року? Ну, раніше ми ще могли тим вимахуватися, зараз які є. Які є, забираєтеся? Так. Ну, нам головне, щоб дизель і повний привід. Ага. От, тому... Якщо знаходимо щось в протовному стані, будь ласка, забираємо, привозимо, робимо, відправляємо. Все. Крім машин, які ще типи транспорту, назвімо це так, ви передавали військовим, ну, для яких потреб, якщо ми їх можемо називати там? Ну, баги ми передавали, квадрики передавали, хотіли купити якось так звані е-байки, електричні, цей, але ми поки... Зважились на покупку, і чи треба було відкривати збір, чи ні. Ми там довго у нас була дискусія, то вже прийшла зима, і знаєш, на електробайку взимку там не дуже сильно і покатаєшся. От. Можливо, зараз вже буде тепліше, можливо, знову це буде актуальним. От. Ну і плюс і коронавірус ще, і війна вдарили по вигоду, ну, взагалі по сфері і байків, запчастини. Оце все, вони ж все з Китаю замовляють. От. Тому воно трохи стопнулося, і вже в таких кількостях вони не виготовляють. Але, в принципі, я маю контакти напряму двох компаній, які роблять то. От. Тому можемо знову виходити туди на них. От. Які найбільші труднощі, там, найчастіше ви зустрічаєте от, в плані якраз покупки автомобілів, перевезення, всієї тематикою, що з ними пов'язано? Ну, знову-таки, за досвід цього року. Найбільші труднощі – це знайти щось адекватне. Найбільші труднощі – це не знайти корч, який здохне через 200 метрів після того, як виїде. Це найбільша трудність, тому що, ну окей, і хлопців туди відправити, і зробити по документації, що вони пройшли, і поставити все на акти прийому передач. Ну, це вже бюрократія, але ну, я б не сказав, що це трудність, це просто займає трохи більше часу. Угу. От. А так то, кажу, знайти щось притомне, це такі труднощі, які виникають не тільки в нас, а в абсолютно всіх волонтерів, які займаються автомобілями. І... Якщо почитати там, кого я фоловлю в Твіттері, хто займається машинами, то так, шукати щось притомне за адекватні гроші, це от така, такі труднощі є в нас всіх. Ну, власне, де шукаєте, які країни були на початку, скажімо, у вас так найбільше популярні для покупок, і чи змінилися вони з роком війни, можливо, там найближчі вже все викупили, а пішли далі? Все починалося з Польщі. Ага. Все починалося з Польщі, і далі ми йшли просто далі від Польщі. Зараз вже ви з яких країн найчастіше берете? Данія, Норвегія. Ага, тобто йдете на північ. Яка найдальша країна, можливо, була, звідки ви брали? З Штатів нам щось привезли були, правда? Назар? Була якась тачка з Штатів одна. Я не знаю, як її доставили. Та. Одна єдина. Та. З Штатів нам якось були доставили один автомобіль. То найдальше, звідки ми привозили. І в сухому підсумку, скільки за весь цей час, більше ніж рік, автомобілів ти доставив і сюди, і загалом на фронт? Ну, не враховуючи тут, я ще ж ну, багатьом іншим допомагаю, ну десь 400. Більше ніж 400 так, автомобілів. І з інших типів транспорту, там квадрики, багі? Автобуси, фури. От, це все входить в цю цифру? Так. Все, що на чотирьох колесах, все входить в цю цифру. Скажи, назад, Квітко, всім коробкам, пі***а.
Назар, розкажи, будь ласка, чим ти тут займаєшся, який взагалі в тебе досвід за цей рік, як ти прийшов до волонтерства у твоїй діяльності? Ну, та все дуже просто. По суті, від початку війни, ну, ми сюди переїхали, я був трошки на іншій роботі, там ми теж почали, ну, там власник почав приганяти автомобілі, ми їх теж робили на ЗСУ, ну, і, по суті, відколи приїхали сюди, там Володя і інші волонтери з нами зв'язалися, і відтоді вже більше року ми тут і ремонтуємо всі автомобілі, ну, мотори, двигуни, ми нічого такого не робимо, ми робимо суто ходову частину, все інше там Володя відправляє і інші люди. Які машини найчастіше до вас приходять і з якими найбільш частими, скажімо так, проблемами, болячками машин? Ну, вони всі приходять, в принципі, проблеми які, ну, по ходові, тому що в Європі, звичайно, там краща дорога, і вони, можливо, того всього не чують. Тільки машина починає заїжджати сюди, і тут починає вилазити усі резинки, там сальні блоки, воно все стукає, гупає. Звичайно, в Європі по рівних дорогах вони того не бачать. А тут же це все йде під заміну, і труднощі які, що переважно усі болти закисаються, все відрізається, замовляється нове, перепресовується, і тоді вже машина їде до хлопців, ну, щоб вони там могли впевнено нею користуватися. З тих машин, які приїжджають, які ви там мусите ремонтувати, які такі проблеми, скажімо, найбільш вас вже, ну, дістали, найбільш часті, роботи, від якої ви вже би хотіли, може, відмовитись в цих машинах? Ну, чесно, я до того всього спокійно ставлюся, тому що я розумію, що я тут краще там поріжу, погупаю, бо хлопцям там набагато гірше. Тому я, в принципі, близько то не сприймаю, просто роблю свою роботу і все. Ну, з таких проблем це те, що воно не відкручується, тому що воно все закисає. Оце єдина проблема, так? Ну, став, зробив, поміняв, перепресував все. Зараз ми біля джипу Nissan. Розкажи, коли він до вас прибув, що ви з ним робите зараз? Ну, він приїхав день або два тому, ми зачекали, приїхали запчастини. Тут, в принципі, нічого такого немає, поміняють тільки тормозні колодки, там втулочки, стоючки стабілізатора, щоб воно нічого не стукалося, поміняються масла. Ну, це стандартна робота по усіх автомобілях. Ну, а так він в досить хорошому стані. Тобто лише там колодки, стоючки, масло і все. І він поїхав. Цей автомобіль, я так бачу, з Норвегії. Так. В якому стані приходять автомобілі з цих північних країн, з Норвегії, Данії? Ну, в принципі, вони плюс-мінус всі одинакові там по ходові. Ну, кажу, масло, ходова, це в них стандартна така поломка. Тому що там, в принципі, їздять по 15, по 20 тисяч на маслі. Ну, ми тут зразу міняємо. Далі, що таке ще є? Вони можуть бути трошки такі ржаві, ну, корозія по днищу. Ну, все. Але я думаю, що це хлопцям не так важливо. Основне, щоб основні агрегати, тобто там мотор, коробка, ходова і все, кузов, це вже плюс-мінус. Я, ну, думаю, їм це не важливо. Вони так всі красяться, там зелений або який колір потрібен. Це Nissan. Коли ви зможете вже завершити з ним роботу сьогодні, і відправити його? Сьогодні. Тобто за один день, так, зазвичай, так, ви з машини справляєтесь. Так. Starlink. Це слово українці протягом повномасштабного вторгнення чули не менше, ніж якийсь Байрактар чи Джавелін. Розкажи, яку кількість Starlinkів ти як волонтер зміг доставити в Україну і передати тим, кому не треба, звичайно. І яка вартість одного Starlinka взагалі? По кількості, ну, тут дуже залежить. Типу, там, ми, ну, особисто я, там, як каже наш... Ну, скажімо, ти і твоя команда. Як каже наш менеджер по Starlinkах Володя, десь 450 плюс-мінус ми купили, передали, налаштували і передали. От. А загалом, ну, там, вже зверху 600. Наша вся команда по Starlinkах. От. Вартість, ну, тут дуже депенс від настроїв Ілона Маска. То ми брали по 750 якось, потім дешевше, потім були навіть по 450. От. Там залежить від країни, від тарифного плану. Ну, більше Володя розкаже, тому що він у нас в тому більший спеціаліст. От. Я, знову ж таки, людина, яка збирає гроші, і через Володю, і через інших людей ми це все замовляємо, воно все приїжджає. Сюди зараз тут мало, от, було більше, але ми роздаємо майже кожного дня там, по один, по два, по три, по скільки там треба всім. От. Ну, з яких країн, власне, приганяєте їх найчастіше? Можливо, на початку війни були одні, зараз інші? Ну, та Польща, Італія, Німеччина, Іспанія, якщо не помиляюсь, Португалія навіть була, так що Чехія була, якщо не помиляюсь. Так. А по термінах, знову-таки, скільки треба там від ідеї потреби Starlinka до доправлення його на позицію? До тижня часу.
Це, ну, тут дуже все залежить не від нас. Якщо вони прибувають на наш склад, то ми вже там за день, за два він вже буде тут. Тут головне до складу, щоб він доїхав, це вже від DHL залежить і від служб, від нової пошти іншої країни, так сказати, от від їхніх сервісів доставки. От. Тиждень часу, грубо кажучи, до складу і один-три дня, і він вже тут. Плюс 1-2 дня Володі треба, щоб він то все тут налаштував. Зробив інструкцію на хлопський розум, щоб всі розуміли, як то налаштувати. І все, і тоді відправляємо. Звісно, багато хлопців не вміють ним користуватися, але це вже, ну, питання не до нас. Ну, але оскільки ви берете цю інструкцію, тобто за цим вже... Ну, інструкція – це одне, але розумієш, коли ти висилаєш Starlink, тобі через 2 дні пишуть, що він не робить, а ти кажеш, а ну покажіть його. А вони показують, що він стоїть в ямі і гілками закиданий. Ну, розумієш, немає зв'язку з супутником і все. І ти пояснюєш хлопцям, що ну, то треба трохи його якось, ну, з гілки, з нього позабирати то все сміття, тоді він буде працювати. От. А так то, в принципі, всі розуміють, всі вже тепер шарять, як ним користуватися і користуються, і мають трохи боргів, але ми їх теж іноді гасимо. З оплатами як? Я так розумію, військові, які отримують, мусять цей тарифний план потім підтримувати? Вони, єдина їхня задача – це прив'язати свою картку, з якої кожного місяця буде зніматися тарифний план того Starlink'а, ну, який їм поїхав. Які тарифні плани є в Starlink'ів, як військові їх оплачують, розкажіть. І, власне, про інструкцію, яку ви їм даєте, для того, щоб простіше було вникати, користуватися в подальшому. Значить, є два основних тарифних плани, які призначений один для постійного використання щомісяця. Він трошки дешевший, $75 в місяць. І є тарифний план, який можна призупинити, коли Starlink використовується епізодично, чи в ротації, чи як запасний, який може стояти і не потребувати грошей. Його військові дістали і швидко активували. Він трошки дорожчий, $95. Угу. Які ви ще додаткові аксесуари кладете військовим разом з Starlink'ами, як вони допомагають їм, власне? Значить, найпотребуваніший аксесуар – це є Ethernet-адаптер. Цей роутер, який йде стандартно, він має тільки Wi-Fi і без можливості підключити ноутбук, скажімо, кабелем. Wi-Fi – це доволі штука небезпечна. Військові ховають ці роутери глибше в землю, в бліндажі, так, щоб цей Wi-Fi не світився по території. Але додатково підключається спеціальний Ethernet-адаптер, далі ноутбук, далі може підключатися комутатори і ще додаткові Wi-Fi-роутери, щоб Wi-Fi-мережу зробити, покрити, наприклад, кілька поверхів чи кілька кімнат якоїсь будівлі. Наступний популярний аксесуар – це заміна кабелю. Кабелі, вони стандартні, йдуть, ну, не для таких умов, в яких живуть наші військові. Тобто це болото, бруд, постійна зміна температури, постійне змотування-розмотування. Кабелі дуже часто не виживають, а конектори, які є на тих кабелях, вони теж доволі ніжні, кусочок бруду, і вони виходять з ладу. Пізніше покажу ковпачки, які ми пропонуємо військовим, які при приїздах захищають конектори від попадання бруду і вологи. Угу. Як складно налаштувати Starlink? І я знаю, ви робите спеціальні інструкції для військових, щоб це було простіше. Значить, базове налаштування, воно зроблено максимально зручно для користувачів, але для досвідчених користувачів, які там мали справу з якоюсь технікою, з Wi-Fi точками доступу, ще з чимось. Тому ми проводимо в нас перше налаштування, щоб для військового потрібно було включити тільки в розетку, з'єднати кабель роутер з тарілкою, і він тоді бачить Wi-Fi мережу, і на листочку в інструкції є і назва цієї мережі, і пароль до цієї мережі. Тобто, по ідеї, йому треба просто з'єднати, включити, підключитися до Wi-Fi, інтернет вже має. Далі є, звичайно, багато нюансів, коли військовий, наприклад, по якихось причинах хоче змінити Wi-Fi мережу, в інструкції написано покроково, коли йому треба змінити банківську карточку для оплати, теж в інструкції є, як це все зробити. Є спеціальна веб-сторінка для кожного Starlink'а, де керується оплатами, тими тарифними планами, і ведеться вся історія стану його рахунку, поповнень. Угу.
Starlink і Ілон Маск. Декілька місяців тому, якщо я не помиляюсь, була історія, коли Маск заборонив, якщо я правильно пам'ятаю, використовувати Starlink в зоні бойових дій, якщо щось там не так, може виправити мене. Ви взагалі вважаєте, Ілон Маск – це позитивний для України персонаж чи знаком мінус? Тому що з одного боку він Starlink дає, з іншого чимось нас обмежує. От. І як взагалі він впливає на роботу цієї мережі? Він однозначно позитивний, тому що старлінки, вони мають дуже велику роль в наших бойових діях. І є багато інформації про те, що в дуже ключових моментах він не має аналогів. Про те, що в першу чергу можна сказати, це те, що по раціях, інших системах зв'язку можна передати текстову інформацію, голосову інформацію, але в наші такі модерні битві дронів дуже важливим є передача відеоінформації безпосередньо з дрону. Тобто дуже по всьому фронті використовується дуже багато систем, коли підрозділ аеророзвідки безпосередньо з Старлінка веде відеотрансляцію того, що бачить дрон. І багато таких потоків відео збираються в одному командному пункті. Це все можливо тільки завдяки Старлінків. І в командному пункті бачать дуже велику картину дуже широкої частини ділянки і можуть приймати набагато серйозніші і обґрунтованіші рішення. Тобто бачити в реальному часі ситуацію навіть не просто на полі бою, якому якісь ділянці, а на дуже широкому куску фронту. І стратегічно це дає дуже велику перевагу. Обмеження, які ввела компанія SpaceX, вона не дуже хоче його просувати в якийсь мілітарний засіб, тому вона так старається відмежовуватися, але по факту все нормально працює. Були введені певні технічні обмеження, що, по-моєму, на літаючий дрон його не вставити. Тобто ремоутно, віддалено відправити дрон, який керується по Старлінку, це неможливо. На балкон. Це останнє. На балкон! Це якщо в приміщенні, то взагалі не буде ловити, чи просто гірше? В приміщенні взагалі ніяк. Тільки на відкритому повітрі. Тут він так поганенько працює, але достатньо для тестів. Тобто він сам навіть показує, що йому цей дашок заважає. Ага. Він, коли попрацює, він малює карту неба і відображає червоним, де неможливий сигнал. Ага. Отож, маємо роутер, який одночасно є блоком живлення, і саме до нього підключається 220 вольт. Далі кабель 22 метри, який йде в складі, рідний кабель, який йде в коробці. Купочки, якими ми захищаємо ці доволі такі ніжні конектори, коли Starlink перевозиться, а мобільної роботи в наших військових дуже багато. Де вони виїхали, попрацювали, провели аеророзвідку, змотали, вернулись назад. Встановлюється. Дуже часто Starlink працюють від різних павербанків, таких мініелектростанцій, які дозволяють Starlink живити там 6-10 годин. Такого хлопці теж дуже багато потребують, і ми їм багато таких систем вислали. І цього достатньо, плюс дрон і штаб чи артилерія вже бачить реальну картинку, коригується в реальному часі для того, щоб уражати цілі дуже точно. Тобто все, що треба, це от два цих предмети, кабель, ну і живлення відповідно. Кабель, живлення, і далі коптер і планшет. Планшет має Wi-Fi, і планшет одночасно підключається до Starlinka і одночасно має зв'язок з камерою коптера. І прямо в реальному часі передається артилерії або координати, або навіть відеокартинка одночасно. Більше ніж рік війни минув, і ми розуміємо, що далеко не кінець ще, хоча сподіваємось на краще. Люди, очевидно, стали донатити менше. Як на твою думку, чому так сталося і що з цим робити? Ну, тут насправді впливає дуже багато факторів. Ми знаємо, що ця війна триває вже більше року і не знати, скільки ще буде тривати. Деякі люди просто розчаровуються в тому, що вони донатять, а немає ніякого прогресу. Хоча, ну, насправді, якщо з глобальної точки зору взяти, то прогрес є і він, ну, він масштабний в плані супротиву такій великій агресії, такій великій кількісній агресії. Всі ж ми знаємо, що рашка, вона і озброєна більше, і більше живого м'яса вона
неї є. От. Люди розчаровуються і перестають донатити або донатять менше. Та й візьмемо найзвичайніший, найелементарніший приклад того, що багато хто фінансово виснажився вже. На початках в когось були якісь заощадження, хтось мав якісь плани, хтось на щось збирав, і ті всі гроші зараз розподіляє максимум розумно, тому що сам знає, що багато хто залишився і без роботи. І багато хто був змушений, там, я це говорю завжди, тимчасово бути переселеним, і змушений був купити чи зняти квартиру, багато хто з дітьми виїжджав, це все кошти і витрати, і не кожен зараз спроможний донатити. І взагалі велика честь і хвала тим людям, які зараз донатять, і донатять на постійній основі. Я не говорю особисто за себе, я говорю взагалі за всіх волонтерів, кому люди донатять. Це дуже круто, тому кажу, що донати зменшились, ну, але вони є. Нехай збори розтягуються на довший період, але збори закриваються. І я, як бачу, як показує статистика, більшість тих волонтерів, які відкривають великі збори, вони їх закривають. Нехай не через день, як колись, а все рівно все, що треба хлопцям, до них доїжджає. Але все ж є в нас в суспільстві, мені здається, такі якісь імпульси, коли ці донати так, нехай тимчасово, але знову-таки дуже пришвидшується. Або якась там деокупація великої території, наче люди вірять, або навпаки, щось сталося жахливе, і людина там в прагненні помсти починає їсти. Так, це, знаєш, є такий фактор емоції. Так. Якщо сталося щось жахливе, і ти знаєш, що ти ніяк не можеш повпливати на цю ситуацію, окрім того, як задонатити, щоб хлопці дали тягла. Ти робиш це. Також так само, як ти кажеш на емоціях, коли якась деокупація великої території, і ти такий, ага, тут змогли, зможемо далі. Ну, взагалі, як на мене, Україна і відсотків 90 українців зараз працюють як один спільний механізм, організм, як система. Я завжди казав, що є от ключові точки цього ланцюжка. Це люди, які донатять, люди, які збирають і купляють, і люди, які отримують те, що треба. Забери хоча б одну з цих точок, система посипеться. Як кажуть, ті, хто воюють, ті, хто допомагають. Так, От чому, власне, до волонтерів часто звертаються, а не, наприклад, там, скажімо так, чим Міноборони може там недостатньо забезпечувати, що з'являється от волонтерський рух, яка різниця між цими запитами? Ну, почнемо з того, давай так, будь-що, що пов'язане з державними установами, це велика волотика бюрократична. Це збір купи паперчиків, документиків, ти стаєш в чергу, яка може, ти не перший в черзі, ти сотий в черзі. І поки Міноборони це все опрацьовує, вже і війна закінчилась, ми вже і країну відбудували, зробили великий дендропарк з зрашки, там заселили тварин і рідкісні дерева. От. А волонтер – це точковий запит. Тобі прийшов, ти зібрав кошти, ти купив, тобі акт прийому передачі, фотозвіт, все. Тиждень, два тижні часу, ти отримуєш те, що треба. Волонтери – це ці такі, знаєш, швидкі посіпаки. Чого волонтерському руху, можливо, зараз не вистачає, ну, зокрема, і від держави, те, що може залежати? Я скажу, волонтерському руху від держави не вистачає впевненості в завтрашньому дні. Тому що не знати, як воно буде, не знати, як податкова зреагує на то все. Якісь там вже нормативи прийняті, якісь треба подавати звітність якусь. Хоча відсотків, я більш ніж переконаний, 85 волонтерів не розуміють, як подати звітність, коли ти збирав гроші, ти гроші пересилав комусь, хтось їх обналічував, передавав іншій людині, інша людина їхала, купляла, привозила це. Ну, це дуже великий ланцюжок пов'язаних людей. І тут не знати, впевнені в завтрашньому дні і якась безпека існування волонтерів. Щоб не було такого, що завтра держава почне тиснути на горло волонтерам, і всі такі скажуть, та ну його нафік, мені то не треба, я жив-поживав, гроші збирав, хлопцям купляв, а тут мене починають прижимати, дай звіти, дай якісь штуки. От така штука. Про твій особистий досвід волонтерства, як воно взагалі повпливало на твоє життя за цей рік? Які, можливо, навички нові ти набув, можливо, з твоїми труднощами, якими зіткнувся? Це не то, що набув навичку, я ще раз більше собі вкорінив в собі навичку, що всі люди різні. Всі люди різні, і до кожного треба знаходити інший підхід,
і до кожного треба мати якийсь такий шлях спілкування. Тому що, ну, бувають відповідальні люди, бувають безвідповідальні люди. Бувають люди, які там фотозвіт на другий день виставляють, от, що ми отримали, а від деяких по півроку можеш чекати. Uh-huh. От. Тому люди різні і, напевно, що таке конкретне, це, напевно, стресостійкість. Якась така випрацювалась, ну, як і всіх українців, ненависть до і я хочу єдине сказати, що ми в цій ситуації переможемо в будь-якому випадку, тому що так, як наша країна об'єдналася, я такого єднання ще ніколи в житті не бачив. І кожен з нас на своєму місці зараз. Хлопці, які нас захищають на своєму місці, волонтери на своєму місці, і ті люди, які донатять і поповнюють бюджети на збори на своєму місці. Тому що я кажу, не можна всім йти воювати. Бо якщо всі підуть воювати, тут не залишиться нікого. А хлопцям треба міцний і впевнений в собі тил, який в будь-який випадок може сказати, буде зроблено. Чи були в тебе періоди вигорання такого, тому що робота щоденна, складна, і як з цим боротися? Думаю, вигорання є усі. Я казав і буду казати, моє вигорання вже вигоріло. Тому тут, ну, за більше ніж рік часу, напевно, вже нема чому вигорати. Я вже багато ситуацій бачив. Я вже бачив і дуже приємні ситуації, і дуже негативні ситуації, і дуже сумні ситуації. Тому, пройшовши то все, власне, по волонтерству, мені вже нема з чого вигоряти. Хіба якась скотина вкраде Starlink десь? От тоді я дуже сильно нервуюсь. І вигориш, і згориш, так. Да. Про позитивні моменти, я думаю, багато хто тобі дякує за твою діяльність, за ті речі, які ти доставляєш. Яка найкраща подяка для волонтера? Можливо, ти якусь чутливу історію згадаєш, яка тобі назавжди запам'ятається? Найкраща подяка для волонтера – це коли, я думаю, не мені одному, а всім, хто допомагає військовим. Найкраща подяка – це коли тобі пишуть, що дякуючи там, тому, що ти нам допоміг, ти врятував наше життя. Все, для мене врятоване життя військового – це найкраща подяка. Знаєш, там грамоти, прапори, якісь там сувеніри трофейні, медальки – це окей, це як пам'ять залишається, що ти колись робив щось, це, що ти допомагав. Це, ну, дійсно як пам'ять і більше нічого. А такі слова, що ти врятував життя, ну, вони з тобою назавжди. Можливо, хтось колись мені врятує життя. Але і так хлопці вже більше року рятують моє життя. І наші всі, 100%. А якісь були такі випадки, історії, які, ну, дратівливі, можна сказати. Якісь, може, безглузді запит. Ну, теж таке, що ти запам'ятаєш, але це знаком мінус швидше. Я навіть так зараз не згадаю про безглузді запити. Я може, на початку це от коли... Ну, я, ну, особисто до мене цього запиту не було, але я пам'ятаю в Твіттері, ну, коли ти там, знаєш, з останніх якихось сил шукаєш ті броніки, їх ніде нема, ти не розумієш їхню класифікацію, які вони мають бути, і ти читаєш в Твіттері, шукаємо, відкриваємо збір на бронежилети для собак, які стоять на пунктах пропуску територіальної оборони. І це був серйозний запит? Так. Я тоді думаю, капець, пацани без броніків бігають там напередку, а наші пси будуть під Ужгородом стояти в броніках. Все нормально. Так. Ну і наостанок так про війну. Ясно, що ні ти, ні я, там ніхто з нас не експерт і не бачить майбутнє, але на твою думку, чим і коли завершиться ця війна? В що ти віриш і прогнозуєш, аналізуєш? Я не є... Експертний. Звичайно, думки. Так, як і я, але це так, знаєш. Я не є залужний, я не можу сказати, коли вона закінчиться. Це знають тільки ті, хто військовий, і хто в тому крутиться, і хто там. Єдине, що я знаю, що ми переможемо, ну, тому що я кажу, що цю націю не перемогти. Такого об'єднання, як зараз, у нас ніколи не було. Коли, ну, я би хотів найближчим часом, але... Всі би хотіли, звичайно. Але контрнаступ почнеться зненацька. Ти знаєш цей прикол, що росіяни шукають на карті місто Ненацьк? Бо вони думають, що зненацька – це, ну, це місто, і контрнаступ звідти піде. Або, може, він піде незабаром і почнуть шукати забаром. Так що так.
Да. І які твої подальші плани? Ну, чи ти плануєш займатися волонтерством після завершення переможної війни? Які в тебе плани на майбутнє? Волонтерство після завершення війни буде зовсім іншим. І я би казав більшості волонтерів переключатися на допомогу, яка буде пов'язана з психологічним здоров'ям тих військових, які повернуться, тих людей, які були там, там ж багато цивільних полишалось, тих дітей, тих жінок. І це буде, ну, нам треба буде дуже сильно поборотися за психологічне здоров'я багатьох людей, тому що, ну, повір мені, конфліктних ситуацій буде дуже багато після закінчення війни. Так що вкладати треба буде гроші туди, ну і, можливо, будемо якісь мати дотичні речі по відбудові міст. Угу. Тому що то буде круто – будувати нову Україну. Але ти волонтер до переможного кінця і навіть після теж? Так, так. Можливо, трошки менше, можливо, в інших сферах, але допомагати буду до кінця. Поки ми не перетворимо р**шку на великий дендропарк. Все. І будемо цей, знаєш? Ру**ки там будуть в клітках сидіти з написами «Обід'янку не кормить».